Перш за все, що потрібно для ковідних хворих, це кисень. Даного кисню в мене є на бригаді, є стаціонарний. Він більш призначений для того, щоб хворих госпіталізувати на дальній відстані. Так, про комплектацію свого автомобіля розповідає Артем – фельдшер швидкої допомоги. Він від початку епідемії працює у ковідній бригаді, тобто такій, яка їздить на виклики до хворих із підозрою на коронавірус. Люди дуже часто обманюють, не договорюють, що в них є підвищена температура, що в сім'ї хтось хворий. Цим самим вони ж і нас на ризики, тому що якщо ми почнемо хворіти, то хто ж до них буде виїжджати. На початку було дуже багато викликів, тобто мене максимально за мою добову зміну було 20 викликів, тобто не вистачає часу навіть заїхати на станцію, тобто, тому що люди чекають, дуже велика затримка викликів. І ти сам розумієш, що людина, наприклад, яка тебе чекає вже 2 години, так, ти приїжджаєш і вже стан її погіршується. Таких бригад у Сумах щодня працює 5-6, в області – до 16. У жовтні мали до 150 викликів щодня. Зараз мають від 80 до 120 викликів на добу, пов'язаних з гострими респіраторними хворобами. За словами завідувача диспетчерської служби швидкої Ігоря Беседи, замість сімейних лікарів люди телефонують до них. Половина з цих викликів не стосується виїзду швидкої допомоги і не потребують нашої екстреної швидкої допомоги. Швидка допомога лише надає невідкладну допомогу і госпіталізує в разі потреби хворих до стаціонару. В інших випадках ми не призначаємо лікування. І тому в першу чергу хворий з підозрою на коронавірус або з любими проявами на ГРВІ повинен звертатися до сімейного лікаря. І якщо сімейний лікар вважає за потребу госпіталізувати хворого, тоді сімейний лікар звертається за допомогою до нас. Мешканців Липоводолинського, Недригалівського та Роменського районів госпіталізують до Роменської райлікарні. До Білопільської райлікарні привозять хворих з цього району, Буринського та Путивльського. Тростянецька лікарня приймає хворих свого району, Охтирки та Великої Писарівки. Мешканців Серединобуди та Ямпільщини везуть до Шостки. Глухівська, Кролевецька, Конотопська та Лебединська лікарні приймають хворих тільки своїх районів. З Краснопільського району госпіталізують до Сум, де приймають хворих на ковід 6 медичних закладів. Якщо це виїзд нашої бригади за зверненням медичного працівника для подальшого транспортування, транспортування здійснюється за направленням лікаря і за узгодженням з лікувальним закладом. Нашій службі доволі важко, скажу вам, здійснити госпіталізацію, тому що наразі ситуація зараз краща, ліжок, в принципі, вистачає, і ми можемо забезпечити своїм ресурсом транспортування, але ще місяця, півтора-два тому було доволі складно. Місць не вистачало, кількість пацієнтів була велика, і лікарі первинної ланки, вони узгоджували госпіталізацію. За попередню добу, за 24 листопада, у нас не було випадку, щоб нам заклад охорони здоров'я відмовив. Тобто всі, хто потребував госпіталізації за станом свого здоров'я, вони всі були госпіталізовані. Насиченість киснем крові – один із показників, на який орієнтуються сімейні лікарі при госпіталізації. Лікарка Ксенія Нагорна розповідає, з тих хворих, хто звертається до неї, близько 20% потребували лікування в стаціонарах. Для цього достатньо одного з перерахованих критеріїв. Клінічні критерії госпіталізації являються середньотяжкий та тяжкий перебіг підтвердженого вже випадку COVID-19. Це хворі із задишкою, частота дихання менше 10 або більше 30 на хвилину. Це сатурація, вимірена пульсоксиметром, менше 92%. Також критерієм для госпіталізації являється середньотяжкий перебіг, але і у пацієнтів, у яких є хронічні захворювання серцево-судинної системи, хронічні захворювання органів дихання, імуносупресивні стани. За останній місяць, розповідає лікарка, у її пацієнтів більше переважає легка форма хвороби. Якщо ж пацієнт приходить до неї на прийом і потребує лікування в стаціонарі, мають узгодити це з лікарнею. Якщо стан хворого тяжкий, ми викликаємо на себе швидку допомогу. Швидка допомога до нас приїжджає, і ми пацієнта вже госпіталізуємо, але ж також вже по домовленості, скажімо так, щоб було ж місце для цього пацієнта, щоб він не їхав в нікуди.
Якщо хворий вдома і звернувся по телефону до сімейного лікаря, то викликаємо швидку допомогу, ми сімейні лікарі. Якщо людина до нас не звертається самостійно, ми ж не можемо знати, прогнозувати, як у людини, що там буде вдома, то людина сама звертається в швидку допомогу і викликає тоді ж уже самостійно швидку допомогу. В області, за словами головної терапевтки Сумщини, у 16 медичних закладах для хворих на ковід розгорнуті 1359 ліжок. Із них на сьогоднішній ранок зайняті 45%. На сьогодні, на ранок, зайнято всього 613 ліжок, в тому числі 440 осіб хворих і 173 пацієнти, в яких підозра. З загальної кількості розгорнутих ліжок 745 мають кисневу підтримку. На сьогодні кількість вільних ліжок, які забезпечені кисневою підтримкою, це 259. Є можливість маніпулювати цією потребою і є можливість перерозподіляти. За словами Галини Хомети, якщо ж місця в найближчій лікарні немає, вирішувати, куди госпіталізувати хворого, мають у швидкій. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.